У Чернівцях провели чемпіонат ДСНС України з міні-футболу. Перше за останні 5 років відбувся чемпіонат ДСНС з міні-футболу. Останні роки його не проводили через ковід та повномасштабне вторгнення. Підготовка до проведення цього чемпіонату закладено фундамент з грудня 2022 року. І останніх 1,5 місяця – це реальна робота, реальна переписка, реальна підготовка учасників, спортсменів, які, можливо, навіть якщо на території інших областей, але все ж таки готувалися і відповідально поставилися до того, щоб прийняти участь і все ж таки поборотися за перше місце чемпіонату України. У чемпіонаті взяли участь 27 команд. Серед них і команди Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Наша команда вже зіткнулася з досить рівними командами, суперниками. Нам було з першого дня дуже складно. Зрозуміти, ми приїхали сюди і вважали, що будуть не зовсім такі сильні команди і склади. Але дійшовши до фіналу, фінал нам склався, стався іще складнішим, ніж ці попередні 2 дні. Футбол, особливо в фінальних пенальті, це завжди фортуна і завжди перемагає тому, кому більше пощастить. Команда Андрія приїхала з Херсонщини. На змаганнях посіла 9-те місце з 27 команд. До останнього хлопці не знали, чи зможуть приєднатися до чемпіонату через постійні обстріли. Підготовки ніякої не було у нас, не було ніякої, оскільки неможливо тренуватися в Херсоні. Постійні обстріли, я ж кажу, достає майже вся зброя, достає до міста Херсону. Відстань між нами і орками, там 800 метрів Дніпро, ширина і все. Тому тренуватись ми не могли ніяк, показали, що могли. Емоції лише позитивні, дуже хороше місце. І одне, що тут можна так сказати, що ми приїхали майже на курорт сюди, тут тихо, спокійно. Перше місце у чемпіонаті здобула команда головного управління ДСНС у Черкаській області. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Січ4».